Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. І я забажав на такій мажорній ноті, весельній ноті, почати цю хвилинку довіри для наших підписників, які забажали собі саме в новорічні свята від Діда Мороза замовити ось такі приємні емоції, а собі надійних помічників. І знову з вами ваш ведучий Олександр. Саме сьогодні, предсвяткові дні, саме для нашого активного підписника, ми будемо знімати відеоогляд. Відеоогляд під назвою «Довіра». Шановні глядачі, айда гуляти в сніжки. Але тільки після того, як ви подивитесь чудовий огляд, огляд під назвою «Довіра». І сьогодні ось такий цікавий огляд. Володимир обирає собі нашу компанію, а нас йому порадили наші партнери.